Друзі, всіх вітаю. Ви бачили вже сьогодні новини, да? Затримали СБУшників за вбивство СБУшників. Ви могли взагалі уявити коли-небудь, що ми будемо читати такі повідомлення? Заступник голови СБУ замовляє вбивство іншого заступника голови СБУ і виконавці цього вбивства – діючі працівники СБУ. Полковник СБУ і з Альфи, там, і за гроші ці вбивства замовляють. Уявіть тільки на секунду, у що перетворили цю контору. Зеленський, кого ти поприводив в СБУ? Кого ти поназначав? Розборки в стилі 90-х. Тільки вони ще гірші, ніж бандити. Тому що коли це бандит, ти знаєш, що це бандит. А коли СБУшник, який прикривається законом, прикривається корочкою, має табельну зброю, і влаштовують між собою розборки, бандитські розборки, замовляє один зам голови СБУ, замовляє вбивство іншого заступника голови СБУ. Де в цій країні людина, проста людина? Колгоспник, робітник, вчитель, лікар, де він правди знайде? Коли СБУшники між собою вбивство замовляють один одна? Хто може надіятися в цій країні на захист, на те, що вони будуть тебе захищати? У них немає часу нас захищати, тому що вони весь свій час, усі свої оперативні можливості, всі свої зв'язки тратять на кришування контрабанди і потім на замовлення вбивства конкурентів. За що один зам голови СБУ замовив вбивство іншого і підтягнув діючих працівників СБУ до виконання цього вбивства? За контрабанду. Нам розказують, що в бюджеті немає грошей. На субсидії, на зарплати, на пенсії, на житло для молоді. Ні на що немає грошей. Звісно, а де вони будуть ті гроші? Коли всі ці гроші, які повинні йти від митних платежів, вони йдуть у кишені тих, хто кришує контрабанду. Контрабанда, корупція за влади Зеленського виросла у рази, мільярди разів. І якщо раніше боялися, і десь хтось щось кришував, і це був скандал, то сьогодні все це робиться легально. Один кришував зам голови СБУ, потім його звільнили, почав інший кришувати контрабанду. І той, кого звільнили, замовив убивство свого конкурента, іншого зам голови СБУ, який так само кришує контрабанду. Вони замовляють убивство, і там ціна питання – мільярди, мільярди контрабанди, які вони гребуть у кишені. Ви думаєте, просто так вони гребуть, і ні з ким не діляться, і нікуди не заносять, і ніхто про це не знає, про цю контрабанду? Якби це так було, то вони б там не працювали. А якщо ті, хто кришують контрабанду, попитайте любий бізнес. Вони вам скажуть, що приїжджаєте, ткати вимагають і так далі, і так далі. Он на Чернігівщині мені розказали кілька днів тому історію. Приїхали менти, бивші раніше УБЕП називався, як вони зараз там, Служба захисту економіки. Приїхали до одного директора лісгоспу і поставили умову. $20 із Куба, значить, откат ментам, а взамін вони забезпечують кришу і будуть робити, покривати. Коли директор лісгоспу відмовився, через 3 дні у нього були вже з обшуками. І кришує це діло начальник обласної поліції. Є там такі Нізельські. Тобто вони навіть не скриваються. Вони переїжджають, вони вимагають откати за кришу. Це при тому, що люди чесно платять податки, і їм не треба криша. Бо вони думали, що якщо вони платять податки, то це їхня найнадійніша криша, це чесне життя. А виявляється, що в нашій країні чесно жити, платити податки – це взагалі злочин. Тому що треба платити хабарі і за кришу платити СБУшникам і ментам. А якщо не платиш, проти тебе порушують кримінальні справи, приходять з обшуками, сажають у тюрмах і потім віджимають твоє майно. І Зеленський буде розказувати, що він змінив країну. Куди ти її змінив? У що ти перетворив країну? У що ти перетворив СБУ? Посмішище на весь світ. Ви можете уявити, що замдиректора ЦРУ замовляв убивство свого колеги замдиректора ЦРУ за кришування контрабанди чи наркотрафіка на мексикансько-американському кордоні? Да, це навіть у фільмах про Джеймс Бонда ніхто б не придумав. Бо нікому в голову така дурниця не може прийти. І тому, коли нам розказують, яка ми європейська, яка ми демократична країна. Подивіться, яка ми європейська і демократична країна.
Керівники спецслужб, які повинні захищати нас, вони влаштовують, вони замовляють убивства один одного, тому що вони борються за мільярдні контрабандні потоки. А нам вішають лапшу на вуха, як вони подолали контрабанду, але бізнес упав, економіка впала, доходів немає, нічого немає. Тому що всі ці доходи йдуть у них, до них кишені. І вони використовують для цього свої службові повноваження, свою табельну зброю, свої корочки, свої зв'язки, використовують оперативну діяльність, купують рішення судів про прослушку, наружку, стеження, фальсифікації кримінальних справ з однією метою, щоб набивати власні кишені. Тому, коли нам сьогодні будуть знову, скандали ж появляються кожен день, і вони хочуть зробити все, щоб цей скандал якнайшвидше забути. Так оцей скандал неможливо забути. Треба висновки зробити. Хто подавав президенту на підпис всіх замголови СБУ? Хто їх перевіряв? Яка їхня історія? Яке їхнє минуле? Який їхній психологічний стан? Для того, щоб будь-якій американській чи європейській спецслужбі дійти і очолити цю спецслужбу, людину перевіряють до 20-го коліна. І неможливо навіть уявити, що там можуть один одного замовляти вбивства. А у нас призначають кого завгодно, за зв'язками, за чемодан грошей, через корупцію. І потім вони отаке чудять, дискредитують нашу країну перед усім світом. А представте собі реакцію наших партнерів. СБУ – це ж спецслужба. Я пам'ятаю, коли головою СБУ був Валентин Наливайченко. І тоді росіяни збили MH17 над Донбасом. І наша СБУ готувала матеріали для кримінальної справи, для доказів нашим міжнародним партнерам, що цей літак збили росіяни. І я пам'ятаю, як Валентин, який тоді був головою СБУ, я до нього заїхав, у нього в кабінеті стояла ця карта, всі ці знімки і так далі. І я його питаю, чи є достатньо матеріалів. Да? Він каже, що намагається переконати американців, американських партнерів, щоб вони дали нам матеріали супутникової розвідки. Чому американці відмовляли надати нам ці матеріали? Тому що вони знають, що там кроти російські в СБУ сиділи і по сьогоднішній день продовжують сидіти. Або кроти, або бандити. І не тільки в СБУ. І в розвідці, і в зовнішній розвідці, і в військовій розвідці, і в службі безпеки. Везде сидять російські кроти. Одні лежать законсервовані, щоб до пори до часу активуватися. Інші займаються бандитськими розборками, як оця історія, коли один замголови СБУ замовляє вбивство іншого. Але які партнери, або які партнери будуть надавати інформацію, коли вони бачать, що на рівні керівництва СБУ відбуваються кримінальні злочини і замовлення вбивства? Це дискредитація нашої спецслужби не тільки всередині країни, а й у відносинах із нашими міжнародними партнерами. Це точно приведе до погіршення співпраці. Я вже не кажу про операцію по провалу затримки вагнерівців, яка відбулася з вини України. І я це абсолютно точно знаю. Я говорив з військовими розвідниками. Одразу, коли з'явилася інформація про це, я говорив із керівництвом військової розвідки. І вони мені підтвердили, що це правда. Що ця операція була, що був витік інформації. І витік інформації з'явився після того, коли матеріали пішли в Офіс Президента, в Генеральну прокуратуру. Тому що Генеральна прокуратура мала вести процесуальне керівництво кримінальною справою, а Офіс Президента вони поінформували, бо це ж політичне рішення. Тобто робота спецслужб – це взагалі ж дуже тісно пов'язано з політикою. І як тільки ці матеріали із військової розвідки по вагнерівцях пішли в Офіс Президента, в СБУ і в Офіс Генерального прокурора, і з якоїсь із цих трьох точок пішов витік інформації. І це ще питання часу, причому дуже недалеко, і цим обов'язково будуть великі розборки. І ці кроти, російська агентура, диверсанти фактично, які сидять в найвищих кабінетах влади і в спецслужбах, і в кабінетах політичних, обов'язково до них доберемося і вияснимо, хто зірвав цю унікальну операцію. Розумієте, ця операція увійшла б по вагнерівцях, увійшла б підручники усіх розвідок світу. Якби Україна у співпраці з нашими партнерами реалізувала цю операцію до кінця. Той, хто зірвав цю операцію, той, хто злив цю операцію росіянам чи білорусам, а білоруси росіянам,
Бо білоруси чи росіяни – це одне й те саме. У них співпраця між спецслужбами, у них є договір про співпрацю. У службі комітеті державної безпеки Білорусі там одні російські кроти, зрозуміло, причому не криються. І той, хто це зробив тут в Україні, зливши інформацію, це найбільший ворог України. Найбільший злочинець, який пожиттєво повинен сидіти в тюрмі. За те, що вони зробили, підірвавши фактично національну безпеку країни. Те, що відбулося із затриманням керівництва СБУ вчора, і викрилась ця історія із тим, коли замголови СБУ замовляє вбивство іншого заступника голови СБУ, це взагалі на голову не налазить. Це просто неймовірно. Я вам скажу, що Голлівуд повинен після корони, негайно вже зараз, найкращі сценаристи Голлівуду повинні братися сценарії писати. І як тільки пройде корона, робити постановки фільмів. Нова Бондіана у українському виконанні. І повірте мені, Оскар тільки так, буде наш. Тільки питання, якою ціною цей Оскар ми отримаємо? Ціною позора, ціною приниження, ціною дискредитації. Уявіть, скільки в СБУ чесних людей працює. Які кожен день, між операцією розвідки, як правило, про них не розказують, за невеликими винятками. Кожен день. Ці чесні працівники СБУ ризикують своїм життям. На лінії фронта, за лінії фронта по ту сторону, в глибокому тилу ворога. І не тільки на Донбасі чи в Криму, а в тому числі і на території ворога в Російській Федерації. Уявіть, як цим офіцерам, як цим чоловікам мужнім, захисникам України, як їм працювати взагалі? Кому вони можуть вірити? Як вони можуть іти виконувати завдання, ризикувати своїм життям, можливо, додому не повернуться, коли їм завдання може віддавати потенційний вбивця, коли їхній начальник може бути бандит, який замовляє вбивство своїх підлеглих. Ви уявляєте, який морально-психологічний стан цих чесних офіцерів, сержантів, працівників Альфи, які не один раз виконували завдання і продовжують виконувати чесно завдання і дотримуються присяги. Це плювок кожному з них в душу. Це їх дискредитація, наших захисників і наших героїв. Дискредитація спецслужби, сотні працівників якої загинули, життя своє віддали, захищаючи Україну. Для чого? Для того, щоб у кабінетах керівництва спецслужби сиділи бандити в генеральських погонах і замовляли вбивство, тому що вони не можуть поділити контрабандні потоки. Замість того, щоб кончити контрабанду, і щоб ці потоки мільярдні йшли до бюджету. На субсидії, на пенсії, на соціалку, на оборону, на збільшення зарплат, у тому числі для працівників спецслужби. Тобто, ця історія особисто для мене, я думаю, що для кожного з вас, дає можливість зробити кілька висновків. Абсолютно повна чехарда із кадровим підбором кадрів у спецслужби. Коли там навпаки, розумієте, це можна двірника з вулиці взяти. Людина, от коли ви няню берете, дитину нянчите, да? Ви ж не довірите це, Бог знає кому. Ви ж не залишите дитину, непонятно кому, що хтось продасть і задушить ту дитину, як в одному дитсадіку, помните, на Житомирщині чи де. Вихователька задушила двохрічну дитинку. Якщо ми ретельно навіть нянь для своїх дітей підбираємо, то підбір працівників спецслужби повинен іти взагалі на топ-топ-топ рівні. І ця історія, коли у спецслужбах, у керівництві спецслужб, сидять люди, які замовляють вбивства, показує відсутність будь-якого підбору кадрів, професійного підбору. Це перетворилося на прохідний двір, коли там підбирають за гроші, за корупцію, за зв'язки, за карі очі, за те, що прив'язаний до 95-го кварталу, підбирають всяку шваль, яка потім дискредитує і спецслужбу, і Україну. Друге, як Зеленський призначає ці кадри? Де перевірка, спецперевірка в адміністрації президента? Де перевірка по лінії спецслужб? Як можна призначати лівих пасажирів, потенційних убивць, потенційних злочинців? Як їх можна призначати керівниками спецслужб? В 1982 році, коли генеральним секретарем ЦК КПРС став Юрій Андропов, пам'ятаєте, було таке гучне
узбецьке діло, хлопкове діло, коли почали розслідувати корупцію в Узбекистані. Приписки, сотні тисяч тонн хлопка, приписки і так далі. Цю справу вели тоді слідчі Генеральної прокуратури СРСР Гдлян і Іванов. От коли вони почали вести розслідування, там були сотні, десятки затриманих, вилучені тисячі кілограм золота, сотні мільйонів доларів на той час, 82-й рік, сотні мільйонів доларів валюти, якщо рублі тоді ще перевести в долари, це були сотні мільйонів доларів. Так там відбулася ціла серія самогубств. Покінчив життя самогубством міністр внутрішніх справ Узбекистана. Покінчив життя самогубством заступник міністра. При якихось таємних, непонятних обставинах помер перший секретар ЦК Компартії Узбекистана Рашидов. Я звідки цю історію знаю? Тому що там потім в Узбекистан поїхав працювати Едуард Дідоренко. Потім він з Узбекистана після розвалу Радянського Союзу повернувся в Луганськ, був багато років начальником Луганського УВД, потім начальником школи міліції в Щасті під Луганськом. А я з Едуардом Олексійовичем був знайомий, спілкувався і брав у нього кілька разів інтерв'ю. І він мені розказував про ті історії, які відбувалися в Узбекистані, коли розслідувалося це хлопкове діло. Наш Едуард Дідоренко. На жаль, він теж уже помер. Дуже хороший такий, чесний мент був. Так от, офіцери стрілялися, коли їх ловили на цій корупції. Я думаю, що ці СБУшники, які замовляли вбивства, якщо у них є поняття взагалі офіцерської честі, то вони повинні робити так само. Хтось мені скаже, що я закликаю їх до самогубства? Ні. Я ні до чого їх не закликаю. Просто я не можу зрозуміти, жоден з нас не може зрозуміти, як на вищих посадах в керівництві СБУ можуть працювати люди, які замовляють вбивства. Я просто, мені це в голову не вкладається. Я питаю президента Зеленського: Володимир, як ти призначаєш на посади людей, які замовляють вбивства? Де ти їх береш? Хто тобі їх приводить? За які гроші їх призначають? Чому СБУ продовжує кришувати мільярдні контрабандні потоки? Чому ця контрабанда не закрита? Чому ці мільярди не йдуть до бюджету? Де обіцяна боротьба з корупцією і з контрабандою? Чому на контрабандні потоки повернулися всі ті, хто сидів при Януковичі? І чому ви нас тримаєте за дураків, коли ви використовуєте спецслужби для політичних переслідувань, для комерційних розборок і для кришування контрабанди? І хто вам дав право, які б ви кабінети не займали, і ким би ви сьогодні не були? Все це тимчасово. Хто вам дав право дискредитувати, деморалізувати, розвалювати роботу чесних працівників, які захищають країну? Я звертаюся до своїх колег по парламенту. На превеликий жаль, сьогодні фракції Радикальної партії у Верховній Раді немає. Але це тимчасово. Я вважаю, що оця історія із затриманням керівництва СБУ на підготовці вбивства повинна стати предметом парламентського розслідування. Тому я звертаюся до фракції Тимошенко, до фракції Порошенка, до інших демократичних депутатів. Ініціювати проєкт постанови про створення слідчої комісії Верховної Ради для розслідування підготовки вбивств вищим керівництвом СБУ. І так само розслідувати, наполягати, блокувати трибуну і добиватися. Для прийняття рішення треба 150 голосів. Створіть комісію по розслідуванню зливу операції по затримці вагнерівців. Зробіть це. Коли Порошенко хотів ввести в Україні військовий стан, щоб перенести проведення президентських виборів, у мене фракція 20 депутатів Радикальної партії була. Ми підняли всіх на вуха, ми заблокували роботу парламенту і не дали зірвати президентські вибори. І хай мені хто там не розказує, що да ні, може б і не треба було проводити вибори, не було б Зеленського. Слухайте, не був би Зеленський, був би хтось інший. Але забирати в людей право вибору – це найбільший злочин. Тому вибори повинні бути. Мазами тільки думати треба, коли галочки ставити. А не бігти як дурні за вигаданими слугами,
які на велосипедах їздять в президентський офіс, а потім по 20 автомобілей кортежу міняють після президентських виборів. Тому вибори повинні бути, тільки на вибори повинні ходити люди з тверезими мозгами, а не упороті пропагандою і перед очима оця брехня про слуг. А потім під маркою слуг приводять то педофілів, то підрастів, то корупціонерів, то ворюг, то російську агентуру, то вбивць, то ще Бог знає кого. І сьогодні чухають потилицю і дзвонять мені на ефір і розказують: ой, клоуни при владі, як же це так? От недавно мені дзвонила бабуся із Харківської області. А потім розпитую її, каже, що вона голосувала за Зелених і за Зеленського. А тепер скаржиться, що клоуни при владі. Так думати треба було, за кого ви голосуєте. Тому історія з вбивствами, з підготовкою вбивств в СБУ, історія із провалом операції по затримці вагнерівців повинна стати предметом парламентського розслідування і розслідування правоохоронних органів. Зрозуміло, що при нинішній владі це неможливо. Тому ці розслідування будуть нами, нашою командою, ініційовані одразу після того, коли зміниться влада, і коли ми зможемо впливати, щоб правоохоронні органи працювали чесно, незаангажовано, а не покривали вбивць, корупціонерів, контрабандистів, які сьогодні причетні до влади. Тому я звертаюся до кожного з вас, шановні глядачі, шановні українці. От ви просто зараз, я закінчу вже ефір, да? І ви просто хвилину посидьте, подумайте. Взагалі про цю фантасмагоричну історію. Один генерал СБУ замовляє вбивство іншого генерала СБУ. Виконавці цього вбивства – діючі працівники СБУ, співробітники Альфи. І ці вбивства замовляються, тому що не можуть поділити контрабандні потоки. Тому що один генерал кришував контрабанду, потім його зняли, на цю контрабанду поставили іншого генерала, і тепер той, кого зняли, замовляє вбивство того, хто зараз кришує контрабанду. Ну ви уявляєте, що це таке? Та в африканських країнах такі історії неможливі. Тому коли вам будуть далі розказувати про те, яка ми демократична європейська країна, згадайте цю історію, як генерали СБУ замовляють вбивство один одного за контрабанду. Коли вам будуть розказувати про те, яка ми європейська демократична країна, згадайте про те, що ми одна із трьох країн Європи, яка досі не почала вакцинацію. Бо ми ждемо подачки від Організації Об'єднаних Націй, від програми COVAX. Через цю програму нам обіцяють 200 тисяч доз вакцини. Британія збирається закінчити вакцинування всіх своїх громадян до вересня місяця. У нас навіть групи ризику – лікарів, вчителів, військових, пенсіонерів, кому за 80 – за рік не вакцинують. В кращому випадку – до 2023 року. Тому що мільярди пішли, ми бачимо куди, якщо такі розборки он між СБУшними генералами. Можете уявити, які розборки між ментовськими генералами, які розборки між прокурорськими генералами, які розборки між генералами на митниці. І тому, звісно, откуда будуть ті гроші, щоб купити вакцину? І тому сидимо, як папуаси, чекаємо, коли нам через фонд COVAX дадуть благодійну вакцину, куплену не за наші гроші, а за гроші спонсорів. Тобто великі, багаті країни з барського плеча кинули там по 10, по 20 мільйонів доларів, щоб таким папуасам, як ми, дати вакцину. Це хіба не приниження нас, нашої країни? Хіба це не показує, яка в Україні влада, яка навіть не здатна укласти, вони досі ведуть переговори про закупівлю вакцини. Коли всі інші країни вже почали вакцинацію, то наші слуги недороблені, безмозглі. Вони досі ведуть переговори про те, щоб закупити вакцину. І з ким вони ведуть переговори? З Китаєм. Де ефективність вакцини 50%. А чого ви не ведете переговори з американцями, з британцями, з німцями? Чому ви нам китайську вакцину, де 50 на 50, знаєте, бабка надвоє гадала, кому повезе, кому не повезе? Всі ці історії показують, що ті, хто сьогодні керують нами, це чисті черти. Чисті, натуральні черти, в яких ні мозгів немає, ні совісті немає,
які із грязів князів. Вони вирвалися, це жадні чорти, голодні чорти, які сьогодні граблять. Просто граблять. Тому що вони точно знають, що недовго їм залишилось із такою політикою. Тому наша сила в нашій єдності. Я дивився чудовий виступ нового президента Сполучених Штатів Байдена, Джо Байдена, молодшого, на інаугурації. Він там багато важливих речей сказав для американського суспільства. Але він сказав одну ключову річ, яка важлива для нас, українців. Він закликав американців до об'єднання. Що якщо хочемо перемог, маємо об'єднуватися. Це абсолютно актуально для нас, українців. Якщо ми хочемо перемагати, якщо ми хочемо оцих чортів прибрати, і російських чортів із нашої землі, і оцих корумпованих зелених чортів із владних кабінетів, ми, українці, повинні об'єднуватися. Наша сила в нашій єдності, нашій волі до боротьби. Тому об'єднуємося, щоб зупинити цю заразу. І лише в єдності наша сила і здолаємо і зовнішніх ворогів, і внутрішніх оцих чортів зелених, які граблять, які займаються корупцією, які кришують контрабанду і замовляють вбивство один одного. Замість того, щоб використовувати ресурси закону, повноваження, яким дає закон, використовувати для захисту українців. Ні один українець не може сподіватися на захист, на підтримку, на чесність, коли ми бачимо такі історії, як вони замовляють вбивство один одного. Ні одна спецслужба в світі не буде з нами працювати, не ділитиметься з нами важливої інформації, коли вони бачать, що керівники спецслужби України – це натуральні бандити, які готові вбити один одного за контрабандний мішок тапочок чи цигарок. Це питання професійні, якісні, компетентні спецслужби. Це питання національної безпеки України. Це ключове для захисту життя і здоров'я громадян, кожного з нас. Тому що в той час, коли наші керівники спецслужб, як попандопали, ділять між собою контрабандні труси і бюстгальтери, російські спецслужби не сплять. Вони вибудовують агентурну мережу, вони засилають диверсійні групи, вони збирають всю необхідну інформацію для проведення своєї диверсійної роботи на території України. І протидіяти цьому мають спецслужби українські. Але коли їм протидіяти? Коли вони зайняті дерибаном і діляжом контрабандних трусів, носків, цигарок і водки. Тому їхні міждособойчики, їхні вбивства – це загроза для кожного з нас. Для кожного з нас. Я бажаю всім здоров'я. І думайте головою. Хай у вас завжди буде гаряче серце, холодний розум і тверда рука. До зустрічі. Усього найкращого, друзі.